Незламні воїни, незламний народ. Максимум. Радіо незламних. І бачить це і міжнародні інституції, міжнародні партнери. І розуміють, що відповідальність буде і Лукашенко теж нестиме відповідальність за свої дії. А тим часом наш постійний представник України в ООН Сергій Кислиця емоційно прокоментував резонансні заяви, заяви міністра закордонних справ Російської Федерації, які пролунали під час саміту глав очільників МЗС країн групи 20 в Індії. Клоун, блазень і не лише. Не стримав Кислиця емоцій, реагуючи на заяви Лаврова про те, що Росія буцімто зупиняє війну, яку розв'язали проти Росії. А дипломат наш наголосив, що глава російської МЗС поєднує в собі три амплуа. Амплуа клоуна, блазня і придурка. Цитую, Кислицю: клоун, блазень або придурок. Клоун – це кумедний персонаж цирку, тоді як блазень – це людина, яка працює, щоб розважати свого господаря. Війна, яку розв'язали проти нас, говорить жалюгідний Лавров, виставляючи себе на посміх, викликаючи принизливий регіт публіки, безчесний придурок, написав Кислиця у Твіттері. Я нагадаю, що в ході конференції Райсіна Дайлак Лавров заявив, що Росія нібито намагається зупинити війну, яку проти неї розв'язали за допомогою народу України. А війна, яку ми намагаємося зупинити, яка була розв'язана проти нас, безумовно вплинула на Росію. Ми більше не будемо покладатися ні на яких партнерів на Заході, сказав Лавров. Його промову, нагадаю, перервав гучний сміх просто вже таких гомеричних присутніх у залі. І відео ганьби оприлюднили в мережі. В принципі, нічого дивного, смішного втім в цьому не так і багато. Будемо сподіватися, що реакція західних партнерів не буде обмежуватися лише сміхом, а і конкретними діями, бо, як, зокрема, каже і дипломат Валерій Чалий, насправді є можливості виключення Росії навіть з країн Великої Двадцятки. Як приклад, згадує те, що Велика Вісімка, уже не Велика Вісімка, це Велика Сімка без Росії, зачасту. Наприклад, Андрій Піонтковський любить казати, що це вже нова Велика Вісімка, бо туди запрошують Україну у форматі онлайн. Тож, нові конфігурації економічних, безпекових союзів, вони насправді можливі. Можливі. Для цього треба не лише думати, а й діяти. І Росію можна виключити звідусіль. Тим паче, що зачасту вона посідає свої позиції у міжнародних інституціях просто по якомусь вигаданому нею ж праву. Як-то в Радбезі ООН, де вона просто сіла на місце СРСР, і насправді немає права там бути, але вона там є і блокує всі резолюції, які спрямовані проти неї. Просто цей такий дипломатичний абсурд, скажімо так, поки що присутній в лавах наших міжнародних інституцій, але будемо сподіватися, що світ це бачить, реагуватиме активніше. А тим часом російський диктатор Володимир Путін та всі його спільники мають бути покарані за війну проти України, впевнений президент України Володимир Зеленський. Про це він заявив вчора на конференції United for Justice на цьому юридичному Рамштайні, який проходив напередодні у Львові. Зеленський наголосив, світ має потужно відповідати на агресію і терор нечуваний, який зараз проводить Росія в світі. Пряма мова Володимира Зеленського за секунду. Кожен постріл, що забирає невинне життя, має призводити до законного і справедливого вироку, який карає за вбивство. Кожне насилля, що ламає життя людини, має призводити до законного і справедливого судового рішення, яке захищає гідність людини. Це константи для цивілізованих демократичних країн. Численні слова конвенцій та інших міжнародних договорів на захист людей, людяності мають стати конкретними юридичними рішеннями та діями. Шляхетний задум творців міжнародного права має відобразитись енергією міжнародного правосуддя. У відповідь на всі злочини і несправедливості, які спричинені російською агресією проти держави Україна та проти цивілізованого устрою світу, мають відбутись всі необхідні наші з вами кроки. Кроки заради одного результату. Результату, який об'єднає цивілізований світ, засвідчить реальність верховенства міжнародного права. А саме президент Російської Федерації Володимир Путін і всі його спільники мають отримати законні і справедливі вироки за все, що вони наробили, в ім'я та пам'ять
пам'ять усіх, чиї життя вони забрали, чиї долі вони зруйнували за агресію, яку вони розпочали. Відповідальність неодмінно буде. Кроки для цього робляться уже зараз. Про це заявив генеральний прокурор України Андрій Костін і проанонсував, що Міжнародний центр з розслідування злочинів агресії в Газі розпочне роботу вже цього літа. І лише невідворотність покарання за міжнародні злочини дозволить забезпечити мир та стабільність у світі. Переконаний, сьогодні ніхто не має сумнівів, що злочин агресії було вчинено. А це означає, що не може бути компромісів щодо забезпечення повної та всеосяжної відповідальності за нього. Ми також здійснюємо практичні кроки до побудови глобальної архітектури повної та всеосяжної відповідальності за міжнародні злочини. Щойно сьогодні ми підписали меморандум про взаєморозуміння між Міністерством юстиції США та країнами-членами спільної слідчої групи. Проте наразі не існує юридичних механізмів, які б дозволили МКС притягнути до відповідальності за злочин агресії саме тих, хто спланував та розпочав цю жорстоку та неспровоковану війну, а саме найвище російське керівництво. І для цього необхідне створення спеціального міжнародного трибуналу, і перший практичний крок до цього також буде зроблено тут. Закликав кожного у світі проявити своє особисте лідерство у пришвидшенні створення міжнародного трибуналу, який покарає Росію за її злочини, керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Почуємо. Терор проти цивільного населення, захоплення заручників, катування, позасудові страти і масове вбивство – один із ключових елементів російської стратегії. Як вже тут говорили, лише за останній рік ми зареєстрували понад 70 тисяч воєнних злочинів та злочинів проти людяності. У кожному деокупованому населеному пункті знаходимо численні поховання зі слідами насильницької смерті. Це масові зґвалтування, це масові депортації, це масові викрадення дітей, це масова промивка мізків юним українцям, силами вивезених до Росії. На сьогоднішній день зареєстровано понад 16 тисяч випадків примусового вивезення українських дітей. Стати міжнародний трибунал для тих, хто скоїв головний та основоположний злочин – злочин агресії. Саме з нього починається все – і терор, і геноцид, і інші злочини проти людяності. У січні робота зі створення трибунала набрала обертів. Ми також чекаємо на дуже важливу резолюцію Генеральної асамблеї ООН, яка закличе до покарання Росії за злочин агресії. Ми мусимо покарати тих, хто розпочав цю війну. Покарати предметно і показово, бо цей агресор вже не зупиниться сам.